Кілька сотень людей влаштували акцію протесту навпроти Вашингтонського Капітолію. Вони обурені повідомленням про те, що американський уряд використовує системи стеження, які можуть читати електронні листи та іншу приватну інформацію. Протестувальники вимагали, аби у ситуацію втрутився Конгрес США. Шпигунський скандал розгорівся з новою силою після чергової порції викриттів екс-підрядника ЦРУ Едварда Сноудена, який переховується від американського правосуддя у Росії. Його мають зробити героєм. Ми не повинні переслідувати тих, хто каже правду, виганяти їх до інших країн, кидати до в'язниць та позбавляти прав. Навпаки, таким людям треба ставити пам'ятники. Водночас активісти ініціювали антишпигунську відеокампанію в інтернеті і залучили до неї чимало відомих особистостей. У відеоролику вони пояснюють, що стеження спецслужб може торкнутися кожного.